КПП «Варта» утворювалось декілька років тому, ще за минулої каденції Смілянської міської ради. Тоді були гучно озвучені завдання – здійснювати охорону об'єктів комунальної власності. Наразі його ліквідовують і пропонують депутатам проголосувати за це рішення. Причина – робота цієї структури не була ефективною. Підпорядковується комунальне підприємство «Варта» нашому управлінню. Воно вже 2 роки не здійснює своєї діяльності. Там рахується тільки бухгалтер і то, як виконуючий обов'язки директора, заробітну плату не отримує. Є пропозиції в зв'язку з тим, щоб діяльність не здійснюється, його закрити просто. На майбутнє готують до закриття і комунальне підприємство «Сміла Теплоенерго». Це КП є супутником діючого «Сміла Комун Теплоенерго». Ці плани озвучили на засіданні бюджетної комісії міської ради. Там не було керівників 1,5 року. Зараз керівник призначений, виконуючий обов'язки. Будуть виставлені рахунки, оплачені кошти. І ці там планується наступне – зібрати все те, що по винищеному підприємству, передати все майно на «Сміла Комун Теплоенерго» і все підприємство закрити і забути. Це через 2 місяці десь так буде? Ну, 2-3 місяці. Це підприємство, яке у нас на папері, з минулої каденції,